Чесно, я не знаю. Я не чекала, що я тебе тут побачу і. А які питання ти хоч почути? Так. Ну, по-перше, скажи отак, почесно. Я не хочу ці стандартні інтерв'ю, як воно було в полоні на Гриду, на Трепаку. От, ти скажи, ти вже трошки побула в Верховній Раді. Не виникло після цього бажання все це послати нафіг і знову піти воювати? От, чесно. Виникло, але не маю права поки що. Народ дав такий великий кредит довіри, що вони сподіваються, вони в щось вірять, да, вони щось хочуть, прагнуть. Воювати, ну, як з одного боку найскладніше, з другого боку найпростіше. Просто воювати треба вже вчитися так, щоб не трахнув, бахнув, сам загинув. А все-таки воювати з розумом. Просто дуже боляче вже хлопці вложити. Треба щось вигадувати нове. А от яких заходів, на твою думку, треба вжити, щоб виграти цю війну? Не закінчити миром, не припинити. Я так думаю, ти ж хочеш тільки виграти її, правильно? Не, а що для цього треба зробити? Виграти, так? Да? Ну, якщо виграти, то це треба воювати третьою світовою. Ти знаєш, я розкажу, що, на жаль, я так собі розклади роблю і розумію, що якщо от робити дійсно війну починати, то це в будь-якому випадку програш, тому що війна буде на нашій землі. Народ, де поле бою, земля його, це в будь-якому програш. Треба мудріше. Треба більше, мені здається, робити все-таки дрібні групи, навчати людей, як правильно працювати. І так, як Росія вміє воювати, під лістю. Диверсанти? Диверсанти. І у сукупності з певними політичними і дипломатичними методами, так? Звичайно. Не без цього. Воно не може бути щось одне. Воно йде відразу там на трьох рівнях, воно так повинно йти. І ще таке питання. Деякі люди дали тобі, як ти сама про це казала, дуже великий кредит довіри. Деякі люди, я б сказала, покладають на тебе навіть надмірні сподівання, як на месію, мало не на месію. А коли люди схильні дуже сильно звеличувати когось, то вони схильні ту саму людину за найменшою помилку там топтати ногами потім. А звичайно, ти жива людина, ти щира людина, не байдуже, ти будеш щось робити, але звичайно, у тебе будуть не тільки успіхи, а будуть якісь невдачі, ти будеш помилятися. От ти не боїшся після цього, що на тебе всі накинуться, якщо ти помилишся або щось у тебе не вийде? Я не разу казала, що зараз мене закидують квітами, завтра будуть закидувати камінцями. Я не боюся. Ну що тобі сказати? Я мала померти там тисячу разів в житті, да? На кожному якомусь своєму життєвому етапі. Я мала померти там в тому бою, в полоні, в Росії. Да? Я можу померти зараз. От чого мені боятися? Я розумію, що в мене буде не все виходить. Всі люди помиляються. Не помиляються тільки той, хто нічого не робить. Я збираюся робити. Я буду вчитися. Я сподіваюся, що вистачить мудрості. Ну, так сказати, що я потім злякаюся вийти до народу, щоб вони мене там спалили на вогнищі, як відьму, та не злякаюся. Будуть палити, то будуть палити. Значить, була не права, значить, не виправдана, значить, не зробила те, що треба. Нічого страшного, зробить хтось інше. Це завжди була така сильна від народження? Так. Да. Я така була завжди. Мене так часто зараз це запитують. Генетика? Скоріше за все, так. Так, да, полон нічого хорошого, кожен виживає сам там як може, просто дивлячись, по-перше, до кого попадеш в полон. І по-друге, там дівчині снайперу в полон. Є три професії, які краще в полон не потрапляються. Це снайпер, наводчик, кільотчик, бомбардіровщик. Мене звинуватили всіх трьох. Була, так, здається, якась передача з тобою щодо війни, де ти типу фігурували снайпер, правда? Ну, це була, це було, знаєш, ну, брехня, тому що снайпера в мене була. Ні, я снайперки стріляла, ну, не в людей. Це була передача, яка ж там, ця дурня, екстрасенси, беріли екстрасенси. Це було просто шоу цирк, я відпустки була, тому на телебачення поциркую. Поциркувала, воно так розійшлося, знаєш, світу. Наводчиком я ніколи не була в артилерії, да? Ну, наводчиком в польоті, це зовсім інша справа. І льотчиком-бомбардіровщиком мене освітла. Льотчик-бомбардувальник, але я на бомбардувальник не літала, тому що теж жінка не вийшла, не пускали. Тому, але чисто теоретично, виходить, я якби причетна до всіх трьох, да, і от я попала, всі три професії, які в першу чергу знищуються, яких там. І ну, дивлячись, якого попадеш в полон, тому що є ж такі отморозки рідкі. Через це я боюся. Я все-таки, які ще, знаєш, мають якусь офіцерську честь, я роблю заодно розумію. Щоб, якби я потрапила до відморозків, закатували, а якби до більш-менш тімущих сиділа в сусідній камері з карпіку. Так, я тобі скажу, що завжди усе собі гранат. От у мене буквально ми коли щастя брали, гранати викинулися.
І, блядь, в той момент я так пожалила, що в мене немає ніодної гранати. То всі поки викинула. Ну, використала, скажімо так, да. Не викинула швидко, а використала. Просто що, кажу, що була б граната, було б все простіше, щоб собі вже там десь. Чи там, десь вони. Ти реально зараз, коли ти на волі про це жалкуєш, ти що? Все ж сталося на краще, розумієш, що тоді ти не знала. Так, коли я не знала, да, то я думала, що краще. Ну так, в принципі, зараз, якщо так подумати, то може, добре, що було грати, тобі з дуру дюрнула, знаєш, трахнобахну сам загинула, так є, що є можливість щось зробити для України. Користь принесеш? Якось користь. Ну, робити обережно, реально, тому що розумієш, що цих слів. Люди чекають в ньому, прості люди чекають в ньому, ти кажеш, не завершити, наприклад, ми маємо завершити перемогу. Мир – це є перемога. Та, ну, якби, політика – це така річ, говориш, одне робиш, друге думаєш. Ну, мир не на будь-яких умовах, правильно? Не на будь-яких умовах, не на будь-яких умовах. Мир переконанням є ворог, да, є противник. Ворог повинен піти додому, це усі. А противника можна переконати, тому що ми з ним одною кров'ю приблизно. Те, що їм зараз там русський мір голову вбили, це таке діло. Ми з ним можемо навчитися говорити і якось треба повертати. А знаєш, там мені кажуть, а як же помста, як же типу, пробачити? Люди, ви пробачите, помста вона сама дуже мене. О, я теж проти помсти. От дивися, от, я вважаю, чи ти згодна з цим чи ні, що після того, як вони складуть зброю, тобто після нашої перемоги, абсолютно всім, хто воював проти України, крім ватажків, типу там Захарченка, і крім тих, хто доведено замішаних у злочинах, у військових злочинах, тих всіх треба місто. Так, тому що багато хлопців думають такі, знаєш, теж прийшли до там з того стопу. Я думаю, що так. Ватажків, Плотницький, я тобі скажу, не такий поганий. Ну, в плані того, ти попав полон до його, да, батальйону, от він тримав без, ну, без оцього, знаєш, насилля, без кровавої дикості. Він якось батальйон тримав. Тому я не знаю, який Захарченко, ну я думаю, що говорить з ним все одно потрібно. Там сидять наші хлопці. Да? Якщо ми зараз будемо говорити, що ми вас б'ємо, вони побивають наших. Тому треба думати, що говориш, думати, що робиш. Слухай, наскільки я пам'ятаю, ця вся історія почалася, ну, те, що ти потрапила в полон, те, що ти, ну, тебе не пускали в зону АТО, а ти типу, взяла відпустку чи написала рапорт, да, і поїхала туди. От мені цікаво, тебе не пускали в зону АТО, чи пов'язано це з тим, що ти жінка все-таки, чи да? Ну, ти ж, я ж служила в класичній армії, Савдеповська зв'язка, звичайно, у нас дві жінки, вертольотчики були, да? Я ще одна, нас Бог не пускали в АТО. Ну, відповідь командира фізи не була. Поки в АТО баби і мужики без баб справляються. Ну, це все. Тому я не... Це, як сказала одна моя знайома, теж моєї дівчинка, я помітила, що кожна жінка на війні має свою історію, як її туди не пускали, як вона туди потрапила. На жаль, так, зараз так і є. Абсолютно. Я, наприклад, 2 роки живу її, так? І у мене це називається операція «Ворожий диверсант». Кожен мій вихід на бойові – це операція «Ворожий диверсант». Чому? Тому що якщо уявити, що серед наших хлопців є ворожий диверсант, який прокрався, то він на це потратив менше зусиль, ніж є, щоб бути там з ними не бойовий. Не берують, я придурюсь. Одного разу поїхали там, пішли на вихід, ну, цієї весни це діло було. Мене, коротше, не взяли зі скандалу. Так я взяла вночі, крізь всі пости пройшлася і сама їх вийшла, без карти, без рації, без нічого. Після того, і думаю, вижили чи не вижили? Ну, не вигнали, спасибі. Отак от у мене, це страшне. Ну, так, і так виходить. Ну, і тому що жінки в армії дозволяють до себе так ставитися, бажають, щоб вони так ставилися, да, там, щоб їх берегли. Тому так і виходить. Це неправильно, тому що в нас не той час. А зараз, це, дивися, таке ще питання. Ти взагалі, ну, ось дивись, провідник, він каже, на мене погано впливає Верховна Рада, там десь щось побув, поголосував, треба на Авдіївку. То він буде вириватися на бойові, якщо так пощаститься, ще трошки і по ворогах постріляє. Ти теж будеш так чи не будеш, чи ти вже будеш тільки працювати? Так? Я буду там, де потрібно моєму народу. Якщо я буду бачити, що в Верховній Раді робити нічого, а тут реально хлопці гинуть. Ніхто не каже відмовитись від Ради заради фронту. Ну там поїхати на тиждень, так? Ну, в мене трохи інша ситуація, так, мені потрібно більше працювати на Європу, так? Тобто мені потрібно все-таки включатися в більший політичний процес. Поки якби моя карта діє, треба діяти. Тому що. Там, ну, знаєш, сказати про свої плани ворогу, ну, це ж тоді нічого не зробити. Я щось придумаю, щось зроблю. Ну, я поняття не мала, яка ти як людина, тепер. Там вони розумієш, як... Я шкодую, що ми ніколи не були поки з нами. Ну, значить, що? Може, будемо? Ну.